На алеї життя висадили 25 молодих яблунь. Організували акцію на честь тих людей, чиї органи були трансплантовані іншим. Це алея життя, тобто це яблуні. Це алея життя, тобто це яблуні. Так як плід зароджує нове життя, так само донори теж зароджують нове життя. Тільки живучи вже в нас. Ксенія хворіла гострим лейкозом, пройшла 24 курси хіміотерапії, що вплинуло на серце. Наступний діагноз – дилатаційна кардіоміопатія. Життя жінки врятувало серце 17-річної дівчини з Індії. Я знаю, що це дівчинка, їй 17 років. Вона загинула в автокатастрофі, її звали Джипсія Гупта. На акцію з Баштанки приїхала Анна Рижик. З дитинства мала проблеми з нирками. Коли жінка застудилась, нирки відмовили. В 2015 році їй пересадили нирку від матері. Вже 3 роки, як я з пересадженою ниркою, дякуючи своїй мамі, я їй дуже вдячна за те, що вона мені віддала свою нирку, за те, що я можу бути своєю сім'єю, своїми дітьми, своїм чоловіком. Дякую тобі, мамо, за це все. І сьогодні я приїхала для того, щоб посадити деревце життя за вдячність своїй мамі. Висадити деревце на акцію прийшли і Світлана Піскун із дворічною донечкою Василисою. В лютому 2017 року дівчинці поставили діагноз – мієломна лейкемія. Єдиним варіантом лікування була пересадка кісного мозку. Після 4 курсів хіміотерапії зробили трансплантацію. Донором стала 21-річна дівчина з Німеччини. Сьогодні ми прийшли подякувати нашому донору, тому що у нас немає особистої можливості зараз це зробити. Будемо сподіватися, що пройде час і ми особисто з ним познайомимося. Це чудово. Я коли дізналася про цю акцію, дуже зраділа, тому що в пам'ять про це дуже хочеться щось зробити хороше. Всі бажаючі зможуть висадити дерево тут, таким чином дякуючи своєму донорові. Валентина Гурова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.